На світанку неподалік у лісі між селами Полівці та Садове мисливці почули людський стогін. Благав на порятунок невідомий чоловік, увесь побитий та покалічений. За якийсь час тут були і медики, і правоохоронці. При огляді лікарі встановили, у чоловіка відбито кілька органів черевної порожнини, розбита голова. Діагноз поставлений – політравма, закрита травма грудної клітки, перелом ребер, пошкодження лівої легені, підшкірна емфізема, був надутий повітрям підшкіри, розрив селезінки, масивна внутрішньочервна кровотеча. Поки лікарі рятували життя потерпілого, правоохоронці за кілька годин встановили причетних до каліцтва людини. Це його односельчанини. Троє в масках увірвалися до його будинку, зв'язали руки, одягли мішок на голову та у багажнику автівки вивезли до лісу. Чоловіка нещадно били битами та знущалися упродовж кількох годин, після чого поїхали, залишивши його помирати у лісі. Йому вдалося вижити. А знаєте, за що били? Догадуюсь. За що, скажіть? Ну, було одне діло. Я не з ними. А яке діло було? Ну, це моя сімейна. Зараз 40-річний житель Гощанського району у задовільному стані. Його життю нічого не загрожує. А тим часом його кривдники спілкуються з правоохоронцями. Наймовірніше, їхня дорога у в'язницю. В даний час особі, яка скоїла даний злочин, оголошено про підозру за частиною 1 статті 121, тобто тяжкі тілесні ушкодження. На даний час проводиться досудове слідство. Буде встановлена правова кваліфікація двох іншим учасникам даної події.